friends! Мене звати Сюзі, я викладач англійської мови в навчальному центрі Поліглот. Сьогодні я хочу поділитися з вами трьома топовими фразами з мого найулюбленішого серіалу «Друзі». Let's go! Поїхали! Joey doesn't share food. Означає, the share означає ділитися. Отже, Joey не ділиться їжею. Наступна популярна фраза Роса. We were on a break. Тобто, у нас була перерва у стосунках. Якщо ж ви хочете закінчити стосунки, можна сказати break up, що означає розійтись. Наприклад, let's break up, давай розійдемось. Та остання фраза мого улюбленого героя. Hi, I'm Chandler. I make jokes when I'm uncomfortable. Привіт, я Чендлер, і я жартую, коли мені незручно. І зараз я трішечки Чендлер. І так, ще раз. Joey doesn't share food. We were on a break. Make jokes. І маленька порада від мене. Якщо ти хочеш підтягнути англійську мову, дивись друзів мовою оригіналу. Бай-бай! Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси у навчальний центр «Поліглот».